Не таким провокативним, проте повністю екологічним винаходом хвалиться Угорщина. Там запустили потяг Вілі, який працює на сонячних батарейках. Панелі розташовані на даху, і саме це робить поїзд унікальним. Адже він спромігся подолати шлях у 10 тисяч кілометрів. Тоді як його залізничні побратими змушені робити довгі зупинки та поповнювати запаси енергії на станціях, обладнаних сонячними батареями. Це без перебільшення великий винахід, адже жодна з його деталей не забруднює довкілля. Зокрема, тут немає двигуна внутрішнього згоряння, який викидає в природу так багато бруду.